Хоч кілька років учив нас сміливості мислити всупереч політичній системі. І зробив спробу сховатися у крамниці. Та от біда, шлях йому загородила стіна з ринвою. Він уклякнув під тією ринвою, ніби збирався вилізти на дах. У Петруся проблеми з самоідентифікацією. От ти їдеш до Будапешту, але ж Полі там нема чого робити, тож маєш залишити її тут. Якби я був королівським пінгвіном, я міг би висиджувати яйце, тримаючи його на пальцях своїх ніг. Самиця повернулася б із експедиції і отримала курча. Дурне базікання. Це неможливо. Через 100 чи навіть 50 років виношування плоду, напевне, визнають небезпечною практикою. І на той час зародок переселятимуть до штучної матки, котрій не загрожуватиме отруєння, викидні або кисневе голодування з вини матері. Природна вагітність буде вважатися шикарним ризиком. Ну-ну, Петюшкін вважає, що раніше винайдуть безпечні наркотики. Зможеш кайфонути під час вагітності. Коханий, чи ти не думаєш тут скоріше про себе? Про свою торчкову старість без похмілля. Позичаю на дорогу його вельветові штани. Талії вже не маю, натомість маю черево. І вони не сходяться. Зав'язую їх шнурком. Прикриваю светром. Пузиря не видно. 17.11. Не буде ПДВ на книжки. Ура! І на будівництво також залишиться по-старому. Дві підстави, що наближають мене до життя у власному будинку письменника. Люблю Туска, бо шепелявий, як я. Може, ще й тому, що на тлі мармиз політичних найманців він виглядає нормальним і пристойним. Туск буде балотуватися на лідера партії «Унія Свободи». Броніслав Геремек також, бо має гард солідарності, досвід переговорів із комуняками. У жодних виборах, ані в президентських, ані в місцевих, ніколи не вигравав мій кандидат. Шкода мені Дональда Туска. І ще одна мітохондріальна користь від Полі. Чоловіки і їхні сперматозоїди під час запліднення втрачають свою мітохондріальну ДНК. До яйця протискається лише генетичне ядро, решта відпадає. Я передам Полі мітохондрії моїх матері і прабаби Єви, а вона понесе їх далі, якщо матиме дочку. Мужчина є глухим кутом еволюції, мітохондріальної. Маєтків Поля від мене не одержить, навряд чи будинок письменника буде, коли й буде, то найдешевший і недовговічний. Тож залишу їй хоча б цю маленьку родову мітохондрію. Встаю вночі з тотальною відразою. Обридла сама собі. Повзу до туалету. Чи можна любити когось, для кого єдиною метою є вставання і роблення з цику? Заклинаю на цій єдиній потребі о 3-й ранку. Решта мене спить або сама себе дратує. 18.11. Коняю в літаку десь між небом і землею, десь ближче до неба. Я ще в обіймах теплої ночі, дужих і делікатних Петрових рук. Під носа мені тицяють паприку з салямі. Ага, я лечу до Угорщини. Компанія «Малев» вітає на борту. 3 години напівзабуття. Немає різниці між хмарами вгорі і дощем, що лє на Будапештський аеропорт. Я маю досвід помилок із попередньої поїздки. Відлітаючи до Німеччини, взяла замість кредитної картки телефонну. Делегація зустрічальників, не дочекавшись старої сивої пані, типової письменниці, поїхала додому, а я залишилася приголомшена перспективою прожити 3 дні в залі аеропорту. Тепер я нервово видивляюся, приймаючу сторону. Тримаю наготові табличку зі своїм ім'ям,
«Ага, мене впізнали. У них є мій підручник для людей. Книга з моєю фотокарткою на обкладинці». «Добре часом ілюструвати романи власним писком». Порівнюють мене з зображенням, підходять. Марта – угорка з Польського інституту і видавець – Йошка. Вжик – і ми у Будапешті. Була я тут років 15 тому. Пам'ятаю небагато. Римські руїни, музеї. Коли Йошка розповідає про те, повз що ми проїжджаємо, він кидає кермо. Вплітає факти з власної біографії. Він угорець із Трансильванії, приїхав звідти без гроша 20 років тому, а тепер має власне видавництво. Цього року він приймав у Будапешті знаменитих польських письменників – Мрошка і Міцкевича. Питає мене, що б я хотіла побачити. Музей цісарівни Єлизавети. Йошка у захваті. No problem, вона дуже любила мадярів. Завтра ж ми поїдемо у Гьодьол, до палацу королеви Сісі. Привозять мене до квартири, у гостьовому будинку Міністерства мистецтва і культури. Спадщина Яноша Кадера, велика кімната, обдерті меблі 60-х років, гарячі калорифери і похмуре темне передмістя. Падаю на ліжко, вже не встану. Концерт о 8:00, а я боюся вийти. Засинаю під індустріальний брязкіт, що долинає крізь стіни, ніби сморід пожежі. Не можу собі уявити, що воно таке. Величезний холодильник, що заморожує фундаменти. Хтось монотонно товче молотком м'ясо. Пахне гуляшем. Ага! Здається, на першому поверсі ресторан. Поля жабкою перепливає на інший бік живота. 19.11. Прийшла пані на інтерв'ю. Десь так воно має називатися. Не журналістка прийшла розпитувати, вести розмову, а якійсь пані схотілося побалакати, донести свої переконання або невігластво. У цьому полягає зміст більшості безпорадних інтерв'ю. Вона питає про мою схожість на Гомбровича. «Поясніть, про що йдеться?» – не розумію я. «Іронія. В рецензіях на ваші книжки часто повторюється слово «іронія». Хіба іронія у Польщі – то тільки Гомбрович? Чи вживання жовтої фарби митцями після Вермеєра – запозичення?» Чи почати дискусію про іронію, чи відхреститися? Пропоную чай. Єдиний пожиток із цього візиту – мене навчають поводженню з угорськими газовими плитами. Треба відкрити кран і з хвилину потримати. В Румунії ще гірше. Там газ у балонах. Приїздить Йошка з дітьми, щоб забрати мене до Гьодьолу. Від утоми мені вважається, ніби я розумію угорську. Дощ, холодно, палац зажурений, австро-угорський смуток у бароковій гробниці. Кабінет цісаря нагадує галицьку поштову контору. На додаток Сісі у чорних сукнях із настовбурченими перами тренує на турніку свою анорексію. Вечеря з перекладачем підручника – Лайошем. Ім'я звучить по-грецькому, але насправді це угорський варіант Людвига. Я прошу його замовити легендарні угорські млинці. Не знаю таких. А, мабуть, мова про словацькі млинці, здогадався він, коли я їх описала. Бере собі вино, мені чай. Чи можуть мені подати чашку для чаю, оскільки... Його мені принесли у кришталевій каравці. Ми пліткуємо про своє польське,
про якогось дрібного функціонера, присланого з Варшави за часів комунії, котрий на пропозицію угорців перекласти «Мрожика» впевнено заявив: «Я не люблю наукової фантастики». Струхлявіле місто збідніле. Тряскі трамваї, горда своєю злиденною вульгарністю молодь, з каналізаційних колодязів тхне, як у старій Празі. Той самий старечий запах, ніби з беззубого рота, що шамотить просяйливу давнину. 20.11. До полудня пишу сценарій «Дам». Дивлюся світ науки. У 2005 році довідаємося, на якому боці Всесвіту ми живемо. Ось лишень як слід розженуть частки в європейському прискорювачі ЦЕРН. Будапешт по інший бік Дунаю. На Осонні теж виявляється зовсім іншим. Тут він паризький. Але Париж бароном Османом забудовано під один ранжир. А тут кожен дім особливий. Від 1860 до Першої світової війни вони тут зводилися з азартом в архітектонічні іграшки. Втративши помпезність, ці будинки все одно зберігають клас. Не дратують навіть пришиті до них гламурні латки, західні крамниці. Раптом перспектива пагорбів, ріка. Варшава зі своєю тіснявою – то якесь гньотове. Будапештські стіни подзьобано кулями 56-го року. Сліди зубів зголоднілого монстра, що, винюхуючи людей, вгризається в мури. У Геллерт-готелі, щоб дістатися елегантної купальні в стилі сецесія, треба пройти через оглядини гардеробниць. Банщиці жадають від закордонних голяків удвічі проти вже заплаченого в касі. Крізь прочинені двері я бачу встелені простирадлами ванни, сценографія смерті Марата. За кілька доларів дістаю целофановий чепчик із гумовою шворкою. Виходжу з кабінки у своєму закритому купальнику з голошами мало не до колін, у стилі Франца Йосифа. Банщиця з розумінням плескає мене по черевцю. «Бейбі!» Хоч хтось кінець кінцем зауважив. Незнайомців не поплескують, а от чужих дітей пестять. Моє черево стало публічним на ті кілька сантиметрів, що стирчать поперед мене звичайної. Перша забавка Полі – водяні бульбашки. Після кружляння басейном я нарешті потрапляю під обстріл підводних гейзерів. 21.11. Авторський вечір у книгарні. Центрально-європейське обличчя. Інтелігентні, примучені історією. Рідні. Незамуштровані цивілізацією. Від них можна чекати і на шляхетну усмішку, і на ікла. Із залу і від ведучих вечора звучать змістовні запитання. Тужать за прекрасною Австро-Угорщиною і провокують спогади, у мене персонально, про навчання у Галицькому Кракові, про посиденьки в кав'ярнях, ідеї, азарт. Коли товариство ще не розповзлося на правих та лівих, не заткнуло собі почуття гумору готівкою. Янош – молодий, цікавий видавець і поет, котрий встигає регулярно займатися усім. Від віршів до історичного роману. Кимось подібним міг стати наш Роберт Текелі, якби не закопався в правдиву історію Святої Трійці. Йошка планує видання «Пристрасника». Пояснюємо йому з Лаюшем неперекладність назви. Веселі жарти. Нема валюти, яку неможливо поміняти на долари. Тож немає неперекладених слів.
із комбінацією угорських еквівалентів пристрасті і щоденника виходять любовні маневри. Геніально, але вже було, як і п'ятий келишок вина. Світловолосий, мов слов'янин Янош, підсідає ближче і запитує, чи правда, що я вагітна. Да, переходимо на російську. Уявіть собі угорського ясновидця у 50-х роках, каже Янош. Ось він бачить у новому тисячолітті польку і угорця, котрі у вільному Будапешті розмовляють по-совєцькому. В нього розрив серця. Як це носити в собі людину? Янош їсть салат і силкується вжитися в роль вагітного з повним шлунком чогось такого обтяжливого. Мусить бути страшно, я б не зміг. Ти вважаєш, ніби я можу? Сама цього не розумію. Часом відчуваю, але не розумію. Що з того, що я жінка? І це нібито природний стан, забезпечений гормонами. Так само і ти міг би бути вагітним. А я питала б тебе, як воно є? Очевидність тайни вражає. Страшно. 22.11. Встаю о 4 ранку. Йошка везе мене на аеродром і звідти їде до Трансильванії на похорон. Коли ми розважалися вночі у кнайпі, померла його бабуся. Подаю на реєстрацію свій квиток. Так, є Стокгольм-Будапешт, але зворотного квитка у вас немає. Як це? Мені стає недобре. Квиток купували угорці. У мене вже немає грошей навіть подзвонити. Останні форинти віддала жебракові. Картку віза я з собою не брала, щоб убезпечитися від власного марнотратства. Тут же написано «Будапешт, Стокгольм», показую я невпевнено. Беззворотного. Панночка знає краще. Я не рухаюся з місця. Залишаюся в капсулі певності, котра поки що боронить мене від сумнівів навколишнього світу щодо мене. Перевіримо. Дівчина ліниво встає і вставляє квитка до машинки. «А ні, зворотний таки є», – каже здивовано. Переді мною прочиняються небеса, крилатий ангел Малев переносить мене до жаданого Петруся. 25.11. Відразу до себе, до роботи. 3 дні лише читаю, чекаю на воскресіння розуму. 26.11. День такий, ніби сонцю не хочеться розліплювати закислі хмарами повіки. О 2-й уже сутінки. Сарни за цієї погоди дурнішають, приходять аж попід хати. Дозволяють наблизитися до себе на 5 метрів, а потім граціозно, відстовбурчивши білий задок, спокійно відходять. Вони кольору хвої. Приходять не по їжу, нема приморозків, нема снігу. А по що? Роздивитися на людей, що ті поробляють у таку дивну зиму. До полудня правлю дам і відсилаю з нашої пошти. Віконце у продовольчій лавці, відчиненій від 15 до 17. Наслухалася відрижки кількох лісорубів, що стояли за мною, і заклеїла конверта з 93 сторінками. Перед самим домом вертаю назад, як ото згадують про невимкнену праску, ніби сморід передчуття. Не написала назву вулиці. Не дійде тільки за кодом, назвами міста та фірми. Дописую вулицю двічі, над і під Варшавою, про всяк випадок. Тепер я вільна, до п'ятниці. Петрусь розкритикував дам. Сумно, але мене це навіть не зачепило. Зробила добрячий шмат роботи, кілька гарних епізодів. Не візьмуть, так продаватиму фрагменти романістам або драматургам. Хе-хе. Як же приємно стояти біля печі і куховарити. Голландський соус за рецептом. Збиваю жовтки. Махаю збивачкою. Без толку. Може, збити означає розтерти?
Колись казали «розтерти Гоголь-Моголь», а мова ж змінюється. Хтось вдало написав у шведській газеті: «Мова – це вірус із космосу. Соус занадто рідкий, хоч і збиті яйця». Знаходжу, як закінчити містечко. 10 останніх серій. Реальні романи, скандали, інтриги на знімальному майданчику і по всій студії переплутуються з вигаданим сюжетом. І так серіал закінчується. Але здійснити це неможливо. Показ телевізійної кухні – то глумна цвята. Здати статтю, діалоги, зателефонувати додому. Не метушитися, не роз'ятрювати майбутнє, бо ж невідомо, що там буде. Трагікомедія, розп'яття на хресті часопростору. Петро хотів би залишитися у Швеції. Дочитала коментарі Штайнової до святого Івана Хрестителя. На авторку саму через 2 місяці чекає хресний шлях до Освенціму. Точність думки – конкретність мови. Лише зрідка в неї виривається феноменологічне шварготіння. Прозорі на перший погляд коментарі Штайн – це парадокси, що залишаються коментарями черниці, яка насправді є філософом. Філософія не коментує святості. Філософія милується мудрістю, до якої возносить себе по щаблях дедукції, а не на ліфті осяяння. Між фразами Штайн – тиша, а в ній є місце для слів. Коли я ходжу чи танцюю, поля зовсім тихенька, але тільки-но я зручно вмощуся у кріслі або ліжку, прокидається і починає товктися. В її лапках сила метелика, тож звідси тріпотіння крилець під моїм пупком. Не раз я забувала про неї, і раптом делікатно – гуп! Тоді я машинально хапаюся за низ черева, хоч би не випала. 27.11. Як завжди, у першу ніч після чергування Петро прокидається і вештається по хаті. Знову теревенимо про містечко, про те, що треба з ним щось робити. Нам надсилають недолугі прохання і пропозиції. Режисеру бажається ефектного кінця, бо так учать у школі. Інтродукція, розвиток, фінал. Аби ж той кінець кінцем настав. Він вимальовується щоразу, як телевізійникам вважається, ніби вони хочуть завершити серіал. Результат – після 16-ї, після 32-ї серії ми перестали перейматися, яким чином буде розвиватися серіал. Ні, більше так не можна. Тож складаємо листа до продюсерів містечка. Перше. Серія телефільму триває годину. Теленовела транслюється 2 або 3 на тиждень. Містечко через півгодину тривалість серії є теленовелою, а через трансляцію раз на тиждень – телесеріалом, а насправді ні тим, ні іншим. Це суміш жанрів. Друге. Містечко транслюється після 20-ї, і тому трактується як серіал, що має конкурувати з художніми фільмами та спортивними програмами. Жоден серіал, який транслюється раз на тиждень, такого не витримає. Серіали мають транслюватися після полудня. Це елементарна помилка – виставляти на ринг боксера-легковаговика проти Тайсона. Третє. Телефільм має свій початок і кінець. Приміром, як матері, дружини та коханки. Бо розповідає якусь історію і по її вичерпанню закінчується. Не існує вартісних телефільмів, які мали б десятки серій. Щодо поліцейських, шпитальних та інших фахових фільмів – їхня драматургія народжується в природний спосіб, із життя. Родинні, реалістичні, некомедійні фільми – це телесеріали,
і так далі, аж до пункту 14. 14. Така ситуація неухильно породжує претензії до сценаристів, котрих звинувачують у неконкурентності з американськими фільмами, хоча нам не надається можливості конкурувати навіть із польськими телефільмами чи серіалами. Ситуація, вочевидь, абсурдна. Вранці відсилаю цей меморандум факсом. На рік пізніше, ніж треба було. Через брак досвіду ми самі дозволили затягти себе в цей абсурд. Що відповість студія? Нічого. Ми вляпалися разом. А на них іще і кайдани зобов'язань, фінансів. Мені шкода персонажів. Що з того, що після кінофестивалю у Гдині в обцисах написали «На левицю заслуговувало містечко». Не випало нам розважитися з життям-буттям. Через власну дурість ми вскочили в халепу. Треба зараз керувати кудись містечко, перш ніж його заріжуть. За нашою ж участю, бо ми підписали угоду на 14 подальших серій. Хіба що вони самі від нас відмовляться після цього листа. На прогулянці думаю про свята. Хоча погода бридка, і кожен крок у цій сльоті нагадує човгання по дну старого басейну, повного опалого листя. Святково шурхотливі, кольорові мрії про наближення Різдва, про подарунки. Подумки пакую їх у гарні коробочки, зав'язую стрічками і відсилаю у майбутнє. Петро подзвонив своїй мамі, розказав про Полю. Раніше не хотів її лякати. При її депресії кожна новина – кінець світу. Мама зворушена. «Я так і сподівалася. Ви ж кохаєте одне одного. Вам добре разом, тож мусить з'явитися і дитина». Вночі розпитую Петруся про цю схему. Кохання і дитина. Половина відомих мені пар розпалася через рік після народження потомства. Не розумію, чому і як впливає дитина на кохання, часто розбиваючи його, втискуючись між дорослих зі своїми пелюшками і сосками. Петрусь сонно поклав на мене свою лапу і поблажливо пообіцяв: «Розповім тобі все завтра». 28. Коли ти дотримуєш слова, до тебе ставляться як до придурка. Я жодного разу не порушила терміну. Може, від митця якраз очікують безвідповідальності, зневаги до зобов'язань? Натомість бухгалтери, студія поводяться безтурботно. Маняна. Все завтра. Тоді, як ми, як справжні крючкодери-бюрократи, дотримуємося термінів угоди. Після місяця запитань, коли, а це напевно, я відчуваю ті гроші здобиччю. Ніби не заробила їх, а спритно витягла у когось із кишені. Існування вільного художника у Польщі в мене асоціюється зі свободою робити з когось, із митця, дурня. Пані редакторка з Сінема. Нам потрібна стаття, але ми такі маленькі, тонесенькі, гонорару можемо заплатити тільки-тільки. Окей, я погоджуюся на мінімальний. Ну, знаєте, в нас є така формула – інтерв'ю письменника з самим собою. Надсилаю текст, а після його публікації – тиша. Не так мені важливі ті гроші, я ж би більше витратила на дзвінки та факси з коректурою. Не підписувала жодної угоди. Дане слово для мене – слово честі. Так і не заплатили. Та стаття? Моя пані редакторко, і я не буду у вас навіть питати дозволу на те, щоб надрукувати її десь знову. Петрусь, моя душа, моя звитяга. Відмовляє. Не стався до щоденника, як до способу помститися ближнім.
Але ж це пам'ятка. Я ж не щодня буваю зворушеною до сліз поличкою чи невинністю білочки, що регулярно об 11-й оббігає самотню сосну навпроти нашого вікна. В мені буває все клекоче, як згадаю той вкрадений у мене текст. Явно грішниця. Маю виконати досить важкий фокус. Витягти капелюха з кролика? Чи то пак зробити інтерв'ю сама з собою? Що воно? Хизування перед собою? Дуже цікаво, спокушала пані редакторка. Цікаво відповідати на поставлені самі собі питання. Тож ніяк не інтерв'ю, то сповідь, до того ж явна, публічна. Отож я, як явно грішниця, беруся до цього медіа-таїнства. Перше. Не матимеш чужих богів, окрім мене. Для письменника богом повинна бути література. Коли він їсть, кохає, думає, десь цокає лічильник речень і нанизується фабула. А кіно для нього часто буває дрібним божком, може навіть демоном, котрому погордливо приноситься жертва у вигляді сценарію. І золотий тілець платить голівудські дивіденди. Може, я єретичка, бо для мене кіно теж є літературою. Волію подивитися один гарний фільм, ніж перегорнути 10 кепських книжок. Я з того покоління, котре перш ніж навчитися читати, дивилося телевізор. Очевидно, що література має інші, ніж кіно, зображувальні засоби. Але вона теж створює живі характери, реальний світ з історій або вражень. Побачити на екрані витвір власної, збудованої з літер фантазії – досить повчальний досвід. Як на долоні, тобто на екрані, видно вади або плюси вигаданого світу. Години аналізу адаптованого для кіно тексту. Це для письменника також школа конструювання психології. Вивищування літератури над кіномистецтвом є реакцією письменників, принижених фільмами. Марек Гласко вважав, що з його «Восьмого дня тижня» повісті про ніжність і зародження почуттів Олександр Форд зробив фільм про те, як важко знайти місце, де можна спокійно потрахатися. Зрозуміло, найкращий письменник – мертвий письменник. Він не коментує роботу режисера. Право живого письменника полягає лише в тім, що він може щось врятувати зі свого твору на знімальному майданчику, доки його не виженуть за лаштунки. Друге. Люби ближнього свого, як себе самого. Я настільки залишаюся сама собою, що цього вистачає, щоб мене вважали ексгібіціоністкою. Якийсь дядько в парку відгортає поле плаща перед принагідною публікою, оголюється. Коли б він отримував насолоду, для одних вона у збудженні, для інших – у грошах. З показування когось іншого був би Альфонсом, менеджером чи імпресаріо. Письменник завжди ексгібіціоніст, навіть коли від соромливості або таланту затуляється своїми героями. Він здирає шкуру з себе і інших, скальпує думки, щоб пошити зграбне оповідання. Ніби перверзійний доктор Ганібал із «Мовчання ягнят». Хто не є таким збоченцем? Може, Чеслав Мілош? Нобелівському лауреату вже вільно показувати свою інтимність, милуватися власними успіхами і помилками, показувати напівголу душу. Він уже на Парнасі, між забальзамованими для вічності. Він – пам'ятник, яким ми маємо захоплюватися, а не садомазо – піп-шоу для підглядання.
коли б нарцис жив, як я, біля холодного Стокгольма, він, милуючись своїм обличчям, став би сніговиком, а не квіткою. Третє. Не убий. Я не культурна, не ходжу до театру, хоча в мене багато приятелів, театральних режисерів. Тут принаймні зрозуміло, товаришую з ними не через їхню творчість чи престиж. У театрі мені нудно, кіно інакше, воно збуджує гострі емоції. Коли я працювала з Анджеєм Жулавським, він хотів мене вбити. Щастя, що не я його, а він мене. У тандемі сценарист-режисер – це нормально, коли хтось когось хоче порішити, заради мистецтва. І вбивцею стає той, кого більше пригнічено. Четверте. Не заздри. Заздрю Джері Зайнфельду. Цей гріх краще підпадає під пункт гордощі, ніж заздрість. Бо як можна рівняти себе до Зайнфельда, котрий заробляє мільйон зелених за одну серію? Я не кажу, що від заздрості взялася писати містечко для ТВН. Просто моя кар'єра районної письменниці, мій район – центр Варшави, довела мене до замовлення на серіал. Чом було не спробувати? Забавлятися умовністю жанру? Побачити кухню створення цього солітера? Я вмію розробити сюжет. Працювала для телевізійного театру. Варто було спробувати щось нове. Люблю серіали. В них є щось від романів із продовженням, якими зачитувалися наші предки. Хроніка звичаїв, мрій плюс кіч. Серіал Зайнфельда, його транслюють на платному каналі «Плюс». Геніальний, бо смішний. Потворно, патологічно смішний. Набагато легше писати трагедії. Там усе зрозуміло, і їх можна показувати без дубляжу. Кого не зворушить доля скривдженої сирітки чи загибель героя? Трагедії, такі як дві останні війни, зачіпають геть усіх. А от дотипи, вони локальні, внутрішньовидові. Зайнфельд демонструє абсолютну майстерність комедіографа. Разом з ним із нього самого сміється весь світ. Натомість усі кепкують із 13-го відділку. Моя родина вважає, що цей серіал дивляться диваки, знайомі думають, що збоченці. А ми з малим племінником замикаємося у кімнаті і регочемо, бо 13-й відділок – це сучасна версія комедії «Дель Арте». Там Кася – Коломбіна, а Чарик – чи то Панталоне, чи Арлекін для малюків. Племіннику 10 років, мені втричі більше. Але малюкам належить царство Боже і учнівські знижки. П'яте. Не вкради. Цей гріх у кіно стосується тих, хто заправляє всією системою, тобто продюсерів. Вони – найяскравіші фігури у кіновиробництві. Вони обдаровані різноманітними талантами, нюхом до наживи, мистецьким чуттям, даром імпровізації і залізного бюджету. Я не зустрічала поки що продюсера, котрий би мене ошукав. Але повсякчас маю враження, що гонорар реалізується лише у вигляді потиску рук, бо студія ось-ось збанкрутує. Якось в останній момент, оскільки продюсера вже було заарештовано, я отримала гонорар у темній залі кінотеатру на якійсь пафосній прем'єрі. Зіжмаканий 100 з банкнотів мені передали під кріслом. Я рахувала їх. Збіглося все до гроша, при світлі мобільника. Продюсер – це не банальний банкір, що виплачує гроші з віконця. Коли вже змушений заплатити, він робить це з фантазією. Наприклад, із фірми «Скорпіон». Принесли мені додому аванс, і щоб упевнитися в моїй справжності, розпитали мого батька, під якими знаками зодіаку народилися наші найближчі родичі. До чого тут номери особистих документів, коли люди зі Скорпіона шукають людей із Козирога і Овна? Звичайно, продюсери не зволікають із виплатами через скупість чи розрахунок. Крутячи великі гроші, вони самі часто терплять фіаско, стають банкрутами.
Швейцарський продюсер моєї шаманки ще до початку зйомок намагався позичити в мене трохи злотих, аби сплатити рахунок у готелі «Бристоль». Він на той момент не мав ані дрібних, ані великих грошей, бо все було заблоковано десь на швейцарських рахунках. Я вважаю, що продюсери, оскільки це вони оплачують створення фільмів, мали б їх робити про самих себе. Їхні пригоди і комбінації цікавіші за «Матрицю» чи будь-які фільми, які нагороджують «Оскарами» за спецефекти. Шосте. Не перелюбствуй. Бо китайці і так роблять це краще. Не дивно, що їх уже понад мільярд. Досить подивитися китайські фільми про кохання. «Повісьте червоні ліхтарі», «Тріада», «Прощавай, моя коханко», «Імператор і вбивця», «Заборонене кохання». Сьоме. Гріх обжерливості. Тортури анорексії я описала у Сандрі К. Тільки той, хто сам любить попоїсти, може перейнятися співчуттям до нащастя героїні цієї книги. Напевне, з любові до шоколаду не може народитися анорексія. А я просто маю залежність від молочного шоколаду, а також гіркого з горіхами і іншою начинкою. За останню книжку «Силікон» видавець заплатив мені частину гонорару шоколадками компанії «Ведель», «Мілка» та «Нестле». Наприклад, польський бігос – це мішанка з плутаниною. Залють алкоголем, і хай кваситься саме в собі. Правда, визнаючи за собою гріх обжерливості, я впадаю в інший – обріхую ближнього свого, знеславлюю національну польську кухню, її прострочену вигадливість. Тож краще закінчу на цьому мою грішну сповідь. 29.11. Схоже, скінчилася гормональна ейфорія. Я вже не розвалююсь, як у перші місяці, але повертається втома, хворобливість. Мушу частіше відпочивати після зусиль, що їх витрачаю на вставання чи обідання. Скорочую маршрути прогулянок. Зі звичного 2-кілометрового походу повертаюся бліда з синцями під очима. Чи не від побаченого? Маю подвійне дихання. Роблю вдих, а потім хапаю додатковий ковток повітря. Для полі? Ще зарано для тиску на легені. Хіба що воно може давити на діафрагму і звідси оте рефлективне захлинання. На людях це виглядає по-ідіотськи, коли я розпачливо роблю затяжку повітрям. Їдемо до міста в кіно. Нас підкупили геніальні рецензії на в'єтнамсько-французьку стрічку «Вертикальне літо». Естетичний феномен – екскурсія до безгрішного сходу без Фройда. Чверть години інтродукції, півгодини нудьги, ні, аж дві. Чудові кадри, кольори, схід обмащено екзотикою і беконом. Такий фільм могло б зробити безгрішне, бездумне дитя. Мене фабула схвилювала дужче, ніж решту глядачів. Я не розрізняю східних облич, тож героїня, по-моєму, крутила роман із власним братом. Кровозмішання. Допіру після сеансу Петрусь мені пояснив, хто там був з ким, чи радше, хто без кого. Розчарування. Знудилися ми, зокрема моя ліва нога. Тупала, стискала пальці, машинально намагалася встати і вийти з ряду. Мабуть, мені бракує вітаміну Б. Боже мій, я сама недавно вихваляла у «Пегасі» східні фільми. Без Фройда, без почуття провини, такі чисті, з естетикою, яка виведе Європу з лабет модернізму. У китайських фільмах легше розрізняти обличчя.
завдяки костюмам і ролям. А в тому в'єтнамському людей показано так, як Бергман показував європейський середній клас. Після комуністичний В'єтнам декоровано під сайгончики для туристів. Щоб утішитися, Петрусь купив собі диск з рагами Раві Шанкара. Ми втомилися від поїздки до Стокгольму. Сьогодні на диво лагідного, без вітру, морозу і дощу. Вдома вечірня купіль. Відкриваю сильно воду, її шум заглушує індійські раги. Петрусь кричить, що він щасливий. Гарна музика, не лаємося і мешкаємо у Грьодинге, відрізані від світу. Намазую живіт бальзамом і зеленого чаю. Могла б і звичним кремом від розтяжок, але хочу потішити Полю. Напевно, відчуває різницю в запахах. Розтяжки тхнуть медично-аптекарськи, бальзам – заспокійливо. «Без Фройда не було б демократії», – кричить Петро. «Чому це?» – втирає бальзам. «Бо за ним усі рівні, хоч ти король, хоч жебрак, усі мають Едипів комплекс». Дурня той психоаналіз. Закінчується панування фройдизму на Заході. От спритники намагаються пропхнути його на Схід. Понад 2 мільярди потенційних кушеток. Ти лише не уяви собі, до чого там докопається психоаналітик на 5-му сеансі. До 20-ї реінкарнації пацієнта, котрий злягався з власною матір'ю на очах свого батька з попередньої інкарнації, який був його сином у 20-му втіленні. Отож Хельге і казав, що я твоя дочка з попередніх утілень. Невдовзі матимеш дочку дочки. І як ти з цим почуваєшся, збираючись на чергування до психлікарні? 30.11. Де ж Поля? Втираю бальзам, починаючи від ребер. Не хочу відразу торкатися живота холодними пахощами. Під пальцями її не відчуваю. Немає її всередині, як печінки чи інших тельбухів. Вона живе в моїй голові. Можу здогадуватися, що вона під пупком, але там її собі не уявляю. Вона десь інде. Поля має душу і розрослася в мені. Вона в моїх пальцях, коли її гладжу, в устах, коли її подумки цілую. А у снах вона спить біля мене в ліжку. Коли я прокидаюся, вона стриб назад, а потім дає себе заколисувати в животі під час прогулянок. Петрусь також не тільки на роботі, коли його немає вдома. Відчуваю його біля себе, бо кохаю. У крамниці іграшок шукала ведмежа для Полі. Таке, що без першого погляду. Вони різні, нещасливі, егоїстичні, дурненькі, задоволені. В одного був ззаду мотузок. Потягнеш, і з нього солодко попереджує музичка. Я зажурилася за своїм ведмедиком-колесанчиком. Отримала його від маминої сестри відразу по народженні і спала з ним аж до закінчення школи. Улюблена іграшка назавжди. Пам'ятаю похмурий осінній день, початок шкільного року. Першокласниця у бантах і з ранцем. Я втекла з уроків додому. Там застала мою старшу сестру з подружкою. Вони виколупували у колесанчика око. Не вдалося потім йому пришити жодного гудзика, так і залишився однооким. У розпачі, з усією наснагою свого семирічного скривдженого серденька, я тоді вигукнула прокляття. «Щоб тобі теж око видовбали!» Згадалося це недавно, коли моя вже 40-річна сестра повернулася від окуліста з рецептом крапель проти глаукоми, яка вразила їй праве око. Ця хвороба, коли її не лікувати, закінчується сліпотою. Що ж, є звичайні прокляття, індивідуальні, а є родинно-генетичні. У нас із сестрою ідентична спадковість. От і окулярами ми почали користуватися майже в однаковому віці. Сестрице, глаукома – небезпечна хвороба. Не слід довірятися першому ліпшому коновалу. Вирішили... Йдемо до спеціаліста. А той аж долоні потирає. Ніколи в житті не бачив настільки схожого дна, правого ока.
як у близнючок, атрофія тих самих ділянок зорового нерва. Це означає, що ми обидві осліпнемо на праве око? Аж ніяк. Глаукома – це хвороба обох очних яблук, тож перекинеться і на ліве. Але є ліки, профілактика. Дуже цікаво. Ідентичні зорові нерви. А наскільки пані молодша за сестру? На 8 років? Неймовірна ідентичність. Порівнював він наші збільшені від атропіну і знерухомлені фіксаторами очі. Напівсліпий ведмедик був тітчиним подарунком, напханим тирсою і нещастями. Варто було подивитися на його бідний писок із прозорим очком, який благав співчуття. Між мамою і тіткою була різниця в один рік. На передвоєнній фотокартиці дві дівчини однакового зросту, з бантами у білявому волоссі. Повнощока, усміхнена мама і злякана худенька тьотя. Психолог, навіть не ясновидець, міг би з того фото прочитати їхнє майбутнє. З виразу очей, з їхніх мін на дитячих обличчях. Мама – вольова оптимістка. Тьотя – ляклива втікачка від життя. В алкоголь та нещасне кохання. Вони ще разом на фотографії, котра обтяла їх вище колін. За кадром сестри пішли своїми малими ніжками у різні боки, хоча й у спільних на двох черевичках. У довоєнній Лодзі одна пара вихідних черевичків була розкішю для робітничої родини. Сестри ходили в них до костьолу. Мама вранці з дідусем, а тьотя з бабунею ввечері. У костьолі росла велика пальма. Тьотя, стомлена латинською месою, не втерпіла і постикала у вазон. Скандал. Їй заборонили входити до храму. Черевички дісталися мамі. Вона сама бігала в них на меси. А тьотя у личаках ходила до іншого костьолу, на Петриківський. По війні обидві стали психіатричними медсестрами. Мама співала у костьольному хорі, тьотя вступила до партії. Вірила в краще майбутнє і у свої медичні таланти. Допомогла якось подрузі, яка залетіла. Нещасливо почалося зараження, скандали, ганьба. Після цього невдалого вишкрібання тьотю покарали засланням на відзискані землі. Працювала в психіатричному шпиталі у Щецині. Там вийшла заміж за свого пацієнта. Дядько, хронічний шизофренік, згодом повісився. Тьотя виїхала ще далі, до Грифіна, аж під німецьким кордон. Ми відвідали її наприкінці 70-х, по дорозі до будинку сімейного відпочинку у Мензиздроях. Приміський автобус об'їхав Грифінський ринок раз, удруге. Я притисла до себе ведмедика, почуваючись гірше, ніж на каруселі. Ми кружляли щораз повільніше. П'яний водій, п'яні пасажири. Ніхто з пішоходів, які теж хиталися, не звертав уваги на п'яний автобус. Він нічим не вирізнявся, бо не намагався виїхати з безнадійно п'яної провінції. Ми пересіли на таксі. У шпиталі теж тхнуло алкоголем, а до того ще й лізолом. Тьотя працювала в дитячому відділенні, колисала гамачки, якими підтримувалися пухлі голівки і гідроцефалів. У дітей текли ручаї сліз, ніби вода з напряклих черепів спливала крізь отвори очей. Залкоголізований персонал мешкав поряд зі шпиталем, у лісі. Я втекла з тих божевільних казарм на прогулянку. Дійшла до місця, де похитнулася віра в мій власний здоровий глузд. Сосни росли там низько, паралельно до землі. Мені розказали, що то або таємниче випромінювання так покривало дерева, або німецькі лісники так їх погнули, щоб легше було столярам обробляти. Перед від'їздом показала тьоті ведмедика. Вона погладила його прозоре око. «Нема другого. Щось для нього пошукаю, мусить мати два ока». Вона не пам'ятала, що ведмедик – то подарунок від неї. Небагато вже пам'ятала, попиваючи собі на здоров'я. Щоб забути чергову нещасливу любов до адвоката, котрому від перепою забрало мову.
Я бачила її лише двічі, на тому передвоєнному фото і тоді влітку. Запам'ятала її такою, якою вона стояла перед шпиталем, коли ми від'їжджали. Махала нам худою рукою з довгими червоними нігтями. Похитуючись на високих підборах, у літній суконці, вона нагадувала Марлен Дитрих. Була навіть красивішою, бо справді нещасною. У Мензиздруях ми спали всі разом в одній кімнаті. Якось уночі мене розбудило шкрябання під ліжком. Тато теж його чув. Мабуть, якийсь кіт вліз до кімнати. Роздивилися під ліжками – нема. Вимкнули світло. І знову дряпання, ніби пазурами. Але безбарвні. У них було видно очниці. Я придивилася ближче. Котику хтось виколов очі. До мене підійшла мама. «Вертаємося до Грифіна», – дзвонили зі шпиталю. «Вночі померла твоя тьотя». Її знайшли на ліжку. Вона вчепилася поламаними нігтями в матрац. Простирадло сповзло на підлогу. Вмерла самотньою у страшних муках. Я не знала, що під снодійним тяжко страждають, хоч і не прокидаються. Чогось мені від самого ранку хочеться. Заглядаю до кухонних шафок. Ні, я не голодна. Ваніль, ромовий ароматизатор для тіста. Відкорковую пляшечку напитися і закусити ваніллю. Осяяння. Мені хочеться парфумів. Біжу до ванни, відкручую голівки в флаконів, знову чую звичні запахи. Не подразнюють мені носа, не вивертають мене в нудоті. Полегшено зітхаю, затягуюся запашним повітрям. Самиця-нюхачка здохла. З'явилася жінка, яка мастить крапелькою парфумів шию і волосся. Ворожимо на воску. У Петруся виліпився будиночок із комином і димком, а до того ще ключ на кшталт Єльського. З другого боку тінь показала пару в поцілунку і дитину в пелюшках. Чого тільки не вилипіть уява, будинок і реальність, дитина. У мене спершу вийшло майже ідеальне коло. Знак дамського туалету? Знову підла воску? Вийшов дракон чи хтось у шапці. Потім ми потягнули по карті Таро. Дивовижно! Обоє витягли пікового туза, а це, згідно з приказкою, баба надвоє ворожила. Діалектична підстава забобонів. Означає відвагу і віру у власні сили або колотнечу в подружжі. Не кладу собі під подушку люстерка, щоб наснився мій обранець. З обранцем я щойно вклалася до ліжка. Перевага орального кохання для вагітних. Плечі в обіймах його стегон. Я лежу зручно на спині. Дивимось одне одному в очі, не обов'язково на органи. І не треба ворушити головою, досить язика. 1.12. Банальна дата, чорна. Я рахую в кольорах, і одиначка в мене темна. Римське 12, мерзла сіра грудка. До полудня пишу діалоги містечка. Закінчую у присмерку, бігом до лісу захопити трохи догоряючого світла. Розкошую біля плити симфонія на 4 конфорки. Легковажність успіху, покинути на призволящий голландський соус, нарешті загус. Без усякого мішання чи тріпання. Може, його таємничий складник – забуття? Полишена на самоті матерія стискається від страху чи жалю? Готую їжу. Петрусь читає вголос, тож я не маю відчуття замарнованого часу. Я не виварюю його в супі, не загортаю у м'ясні рулетки. Сьогодні читання про пташок. Виявилося,
Їм сниться, як вони співають. Чи це не чудово? Не сняться ані коти, ані вужі. Звичайні трелі-морелі, вивчені на пам'ять у вісні. Поля зараз теж навчається у татуся, отже, читатиме голосніше. Щоденно година Патріка Вайта і індійської музики. Мені більше до вподоби кришталевий Моцарт, індійські раги нудні. А щодо прози, нарешті дзвінок зі студії. Без образ, без нарікань. Вони вдячні нам за лист. Він їм дозволив сформулювати те, що вони самі відчували. Полегшення. Світ ще не втратив логічності. Порозумілися без натяків на еківоків. Ілюзія. Ще хвиля конкретної розмови, і лунає розпач. Ви мусите приїхати. Це не по телефону. У нас не гаразди з акторкою. Якщо виїдемо цього тижня, не закінчимо вчасно діалоги. Минулого року вже мали казкове Різдво з Windows 97. Не хочемо такого знову. Зірка темпераментна, гарна, але вередлива. Вміє наполягати на своєму. Тому-то ми і запросили її на цю роль. Такими були шляхтянки, які муштрували свою челядь і, власне, чоловіків. Але чому сценаристи мають вести переговори з акторами? У нас гігієнічна праця з паперами. Для колупання у психіці акторів існують режисери. Я кажу, що вагітна. Не хочу нервуватися. Акторка безперервно палить. Не хочу ригати. Смішно. Продюсер мені не вірить, думає, чергова вигадка сценаристів. Я серйозно? Вітаю. Він так до кінця і не повірив. Біля лісу мені перебігають шлях пара фазанів. Він за нею в любовному шаленстві. Прийшла весна осені, шлюбний період. На галявині дивний писк, чи то кіт, чи птах. Шукаю очима заблукали в соснах кошеня. Гілка тріщить під білочкою, що приготувалася перескочити на вище дерево. Скиглячи, попискуючи, вона збирає всю свою відвагу, і ось наді мною з вереском стриб. Я собі навіть не уявляла, що білки видають якісь звуки. Хутрасте, пазурасте, хвостате, нявчить, трохи кіт, а оскільки живе на деревах і літає, то трохи птах. Мудрість із книжки про капості на сьому. Замість молитви. 2.12. Два місяці тому комбінезон був на мене завеликий, а сьогодні не сходиться на один гудзик. Тональність біографії Леонарда Коена така, ніби в ній йдеться про напівбога чи напівшизоїда. Розповідається про його спосіб співання в студії перед дзеркалом. Слухаючи Коена, я бачу Коена. Яке щастя, що він відчував і бачив те саме. Згадка про один із сотень його концертів. Овація тривала 14 хвилин. Не чверть години чи 10 хвилин, а 14. Маніакальна коректність. Хтось вимірював і занотував. Ця книжка – приклад того, як спритний автор може оббілувати мегаломана. Її купили мільйони фанатіючих блондинок. На жаль, і я теж. Цюп-цюп. Це я на тюремній прогулянці. Починається різдвяний піст, у вікна горять свічки, зірочки і гірлянди. Горять удень і вночі. У типових шведських дерев'яних будинках, що мають форму перекинутого човна, ці вогники виглядають останнім зблиском перед тим, як піти на дно нордичної темряви. Пам'ятка про морехідні часи, коли свічки запалювали у вікнах для тих, хто мав повернутися з плавання. Неподалік у полі лежить рунічний камінь 11 століття. На ньому зміється напис.
Становлено на честь Бьорна, котрий загинув у далекому поході на схід від Греції. Дістаємо з шафи зірку і свічник, встановлюємо на підвіконні. Єдиний захист від завіконної сірості. Поля точно не любить мого сидіння за комп'ютером. Від 7 до 6 з перервою на прогулянку та обід. То для неї забагато. Вона делікатно тисне мені на шлунок, від чого хочеться вивернути з себе надбання дня. Дитину треба колисати, ходити, часом потанцювати, робити в черві хвилі з плодових вод, гойдати її у вправах та іщі. Журавель розчепірює крила, гра на арфі. Уже не можу її дочекатися. І тут же сумніви. Готую її до смерті. Ті лапки, очки, народжувані в муках і млості, помруть. Чи варте того життя? Вбивство мислячої, переважно про смерть істоти? Чи я коли-небудь цілком свідомо казала «Так, будь». У тому знакові питання, замкнутому щипцями дужок, є час без полі. Знак питання – ембріон невпевненості. Звідки в мене право вибирати для когось долю? Власної смерті не боюся, бо маю до неї довіру. Якось вона приходила в подобі звіра, що квилив, благаючи кінця. Вражене болем тіло виє, мов звір, борсається, скавчить, просить допомоги. Іншого разу був політ без тіла, сама легкість. Спогад, що залишився про ту хвилину, ніби кістка для довічного обгризання стуги за справжнім м'ясом. Поля з'явилася поза моєю волею, тільки з почуттів. У мене чисте сумління. Все вирішила мудріша, сильніша за мене природа з зиклами і пазурами. Спершу вона захистить полю, потім загризе. Фігурки з храму Шиви на острові Балі, приварені до скелі сонцем. Богиня Калі злягається своєю покоров'ячому розверстою піхвою і одночасно пожирає людей, що падають у її зубату пащеку. Ані жорстока, ані хтива. Просто самиця, роззявлена жіночність. 3.12. У лісі запліснявіла трава. Старечі білі кудла. Не буде снігу. Тут на свята будуть замети плісняви. Вагітність шизофренічна. Я їм, ходжу, думаю собі. А мушу їсти, ходити і думати за полю. Не люблю молока. Через те, вижлуктивши пів літра, отримую згагу. Не маю бажання десь виходити, але треба провітрювати дитину. І балакаю сама до себе, погладжуючи черево. У французькій книжці про генетику і химери пані професорка ембріології розмірковує, коли в клітині оселяється доля. Чи не є випадковість поезією необхідності? Відпадаю від комп'ютера о 8. Трохи нудить температура. Мостилися перед телевізором. Там шведська дискусія, питання і короткі ствердні відповіді. Йф! Їм шкода випльовувати тепло, говорити «я», «так». Запитання ведучого вони всмоктують своїми «йф», затягуються, ніби смакують ними. Польською «голе так» несимпатичне. Натомість воно оздоблюється жестами, доважками, звичайно, натурально. Згодені з тобою, домовилися. Шведською кажуть, маєш рацію, але це їхнє «і я» сором'язливе, ніби звук зі стравоходу. Йф! 4.12. До початку тортур півгодини спокою. Сніданок. Канал «Трійка», музика. Вмикаю новий диск «Голоси дельфінів». «Вереск із дельфінарію», – зауважує Петрусь. За хвилину Поля, котра теж якоюсь мірою дельфінятко, ссавець і живе у воді, починає плавати, панічно пірнати.